Великих перемог я не бачу, поразка. Головна поразка – це те, що плюси Зеленського. В чому плюс Зеленського головний? Що він не Порошенко. У чому головний мінус Зеленського? Що він продовжує політику Порошенка. Порошенко призначав своїх бізнес-партнерів на ключові посади. Зеленський робить те саме. Весь 95-й квартал на ключових посадах. Порошенко торгував землею, ми йому не дали цього зробити. Зеленський робить те саме. Його пріоритет – дерибан державного майна, продаж землі, продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. І цілий ряд інших можна навести аналогії, де продовження тієї ж політики. Порошенко розказував, нема альтернативи мінському процесу. Зеленський пішов ще далі, пропонує референдум про дружбу з Росією. Яка дружба, коли наших людей щодня вбивають? Де та дружба? Хто на крові дружбу будує? Дружбу будують на приязні, на взаємоповазі, на дружніх відносинах, а не на крові і на вбивствах. Тому я вважаю, що сьогодні ми маємо величезні ризики перед країною. Коли насправді король голий, сьогодні країною керує людина, яка абсолютно не розуміє, де вона знаходиться, чим вона має займатися, яка не в своїй тарілці, і яка веде країну до хаосу, бо там, де порушення Конституції, там, де нема верховенства права, там бідність, там хаос, там розвал країни. Більше того, коли мені розказують, що от рейтинги, там одна партія Зеленського може взяти в більшість в парламенті, задайте, коли Янукович мав повний вплив на парламент. Коли президент, парламент і уряд знаходяться в руках політичної сили, все це веде до зловживань, до корупції, і потім до майданів і до кровопролиттів. Саме тому будь-яка влада повинна мати сильну опозицію. Тому я гарантую Зеленському, що в особі моїй і моєї команди він матиме опозицію, спатиме в мене з відкритими очима і прокидатиметься серед ночі в холодному поту. Отакою я опозиції буду для Зеленського і для його ініціатив, які ведуть до розвалу країни.